розподілу, ми хочемо просто передати вимоги громадськості. Свої претензії певні вже є. Ну це нормально, що вони до нас прийшли з нами, щоб вони до нас прийшли і зустрілися. Це нормально є. Ми можемо давати ще більше для цього. Та нема питань. Вже передали, але не хочеш спускати. Якщо, що це? Ну, я заставити теж не можу, бо ні, це я. Київських, розумієте, ми до них відношення не маємо. Ви передаєте. Я не знаю. Хто керує процесом атестації? Керують представники ICT. ICT, які підбирали. Хто вас відбирав в комісію? Хто керує вашим? Ні, його, це різні питання. Ви не розрізняєте. Ми хочемо побачити іншого. Да, нам треба представників центральної комісії, голови комісії. Давайте, запросимо. Де що, зараз я зможу знайти когось? Зараз я їм повідомлю. Ми ж бачимо за неї. Якщо хочу, вже громадські збираються. Ми сказали, хто є керівник. Голову атестаційної центральної. Дивіться, голова центральної атестаційної комісії, це я знаю точно. Це заступник голови Національної поліції Вакуленко Олександр. Вакуленко! Його точно немає, це вам точно можна сказати. Що ви не можете покликати просто куратора, хто займається? Зараз представники центральних. Ми маємо декілька джерел інформації, що є можливість так звано порішати комісію. І ми хочемо поговорити з представниками київськими, які входять до складу комісії для того, щоб довести свою позицію, що якщо одіозні представники колишньої міліції пройдуть атестацію в руках, ми оголошуємо, що ми не довіряємо атестації, ми не довіряємо новій поліції, будемо вважати їх старими мінтами.